Мої вітання. Як завжди у цій порі, ви дивитесь тему дня. Я Федір Бондар. Сьогодні гість нашої студії Олександр Тригуб, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Я вас вітаю. Добрий вечір. Поговоримо сьогодні на тему, котра, можливо, і не є найбільш актуальною для Миколаївщини та всієї України, але про яку ми дуже часто згадуємо, я б назвав її історичні війни, історичні фейки. Кому вигідно вигадувати якісь історичні події або просто фальсифікувати їх? Значення таких подій, справжніх і вигаданих у міждержавних, міжнародних стосунках і в процесі формування національної самосвідомості українців. Для Півдня, для Миколаївщини ця тема найбільш актуальна, можна сказати, в історичному саме розрізі. Ну, останнім інформаційним приводом можемо вважати прийняття в Польщі і підписання нещодавно президентом так званого антибандерівського закону, недаремно так його назвали, закон про Інститут національної пам'яті, котрий з одного боку образив українців, з іншого боку Ізраїль образився на нього. Чому у наших сусідів, ну почнемо з Польщі, подібні закони сьогодні з'являються? Я гадаю, тут розігрується явно так звана націоналістична карта. Взагалі в країнах Східної Європи, і не лише Східної, а й Центральної, скажімо, Німеччина, все більше популярності набувають так звані націоналістичні рухи. Хоча за них же нас інколи критикують, і ми знаємо, хто північний сусід, який стверджує, що Україна йде на шляху до створення, так би мовити, вкрай націоналістичного, а цей термін у них носить явно негативне забарвлення. І я гадаю, що Польща в даному випадку просто грає на настроях електорату. Вони, політики польські, бачать, що зараз Польща вона набуває все більшого значення в Східній Європі. Цьому на це впливає економічна ситуація досить успішна, швидкий розвиток польської економіки. Не в останню чергу тут відіграє дешева робоча сила з України, і вони повинні нам дякувати. І в розрізі цього, тим більше оця міграційна криза зі Сходу. І вони можуть сказати зі свого боку, що вони нам платять, навпаки. Да, ми їм можемо дякувати. Що це, так би мовити, їх панська воля, вони нас таким чином підтримують. Хоча, мені здається, в даному випадку є обопільний інтерес обох сторін. Українці заробляють гроші. Для української економіки це валюта, яка заходить від заробітчан. З іншого боку, вони таким чином нівелюють кризу з працевлаштуванням в Україні. А з іншого боку, поляки заповнюють дешевою робочою силою свою економіку, таким чином роблячи свої товари конкурентоспроможними для Західної і Східної Європи. І я гадаю, що в даному розрізі співпраця явно вона в інтересах обох держав. Але ми бачимо, що з кожним роком в Польщі набуває все більшої популярності, особливо серед молоді, так звані радикальні рухи з присмаком націоналізму. Відповідно, електорат... Ну, повертаючись до термінології, все ж таки націоналізм буває різним, так? Ну, звісно, ми звикли, це стереотипне мислення, що націоналізм – це є негативне явище. Ну, навіть за радянських часів у словниках було додатково прописано, що націоналізм може бути позитивним фактором, якщо йдеться про національно-визвольні якісь сили, змагання. Ну, пригнобленого народу. Було таке навіть формування нації, формування національної державності неможливе без здорового націоналізму. Просто за радянських часів, оскільки основною ідеєю був і інтернаціоналізм, то відповідно питання побудови держави, вона будувалася на паралельному терміні патріотизм. Тому що націоналізм і патріотизм – це схожі поняття, але не тотожні.
І, відповідно, якщо країна будує національну державу, то без націоналізму тут не обійтися. І в даному випадку Польща переслідує свої інтереси. Відповідно, можливо, тут ще можна, от якщо почитати те, що пишуть, те, що публікується в сьогоднішній пресі, те, що ми чуємо з екранів телевізорів, то можна почути те, що є третя рука за принципом, кому це вигідно. Ну, я гадаю, що тут, звісно, можна багато сперечатися з приводу теорії конспірології, про те, що завжди є якась третя сила, яка підштовхує. Звісно, якщо говорити про Москву, то Москві вигідно розірвати добрі відносини між Україною і Польщею, оскільки не дарма Польщу називають адвокатом України. І якщо ці дві країни будуть в напружених відносинах, то це буде вигідно, тому що це буде вносити до того ж певний розбрат і в європейську спільноту. А мета Москви – це діяти за принципом «розділяйте володарю, діви де тимпора», коли розділити єдиний фронт європейський і таким чином повернути під свій вплив ті країни соціалістичного табору, які були під впливом Радянського Союзу. Ну, цілком логічно припустити таке, але з іншого боку, невже досі в Росії настільки багато важелів впливу на польський політикум? Росія змогла за останні 15 років накопичити досить важливий важель – це фінансові ресурси. Маючи фінансові ресурси, звісно, завжди можна знайти, кому вони потрібні. Як в свій час казав Філіп II Македонський, нав'ючений золотом осел може взяти будь-яку фортецю. Я гадаю, тут якраз ми можемо побачити, що використання фінансового ресурсу, фактично підкупи і хабарі, теж... Ну, невже і Сейм підкупили, і президента? Ні, я думаю, що є політики. Треба знайти політиків, зацікавлених в цій справі. Маю на увазі, що більше... у Польщі з Росією теж доволі багато протиріч, і не можна сказати, що вони діють, скажімо так, в одному напрямку. Просто незрозуміло. Або навпаки, саме стосунки Польщі з Україною стали тим полем, де поляки були згодні все ж таки далі. Я гадаю, що дійсно, але треба знайти невеличку групу, яка підштовхне і буде грати просто на настроях політиків, які знову ж відштовхуються від настроїв електорату. Тому, якщо ми знайдемо, мається на увазі українські спецслужби, і буде бажання чи політична воля, ми знайдемо таку групу, зацікавимо їх і піднімемо питання смоленської трагедії, то я гадаю, смоленська трагедія точно так же знайде свого вдячного прихильника. І знову ж, але мені здається, на сьогоднішній день російсько-польські відносини і так досить непрості, і там залишається тільки їх повністю розірвати дипломатичні відносини, але я гадаю, що Польща не піде на це, тому що все-таки Росія – це важливий і досить серйозний актор міжнародних відносин, і я думаю, там до такого не дійде. Скоріше за все, Польща, якщо обирати між Росією та Україною, то Польща, звісно, це буде складний для Польщі вибір. Тому що Україна – їх природний союзник, і вони не хочуть повертатися в орбіту впливу Кремля. Але економічний фактор, він грає величезну роль. Точно так же, як зараз, скажімо, Німеччина на зовнішній політиці грає роль миротворця для Європи і для України і Росії. Але ця роль миротворця для більшості німців, вона не зовсім зрозуміла, коли, якщо зменшується валовий національний продукт і зменшуються зарплати там, і тому подібне. Тому що економічний фактор, насамперед, він більше всього цікавить пересічного громадянина, оскільки як в Європі, так і у нас в Україні пересічний громадянин хоча інколи цікавиться політикою, але не так багато, як нам здається.
Тому можна закидати будь-яку карту, головне її красиво обіграти. Трошки повертаючись до, власне, змісту цього закону польського, чому його назвали антибандерівською, тому що там передбачена відповідальність за заперечення злочинів українських націоналістів в часи Другої світової і до неї, наскільки я розумію. А водночас в цьому ж законі міститься заборона і так само передбачена відповідальність за те, що хтось пов'яже поляків із Холокостом. Саме тому була реакція від Ізраїля. Відповідно, кому може бути вигідна ця частина? Це чи тільки полякам цього достатньо? Ну, там насамперед, наскільки мені відомо, іде питання відбілювання армії Крайової як такої. Хоча армія Крайова, вона діяла в такій же ситуації, як, скажімо, і у НУПА, да, армія УПА. Тому що боролася на декілька фронтів. І насамперед їх інтерес був у відродженні польської державності. Але я гадаю, що... В тому числі на територіях, котрі стали... Так, да, от я якраз хотів сказати, тому що армія Крайова вважала, що державність повинна бути відбудована в межах Другої Речі Посполитої, тобто включаючи західноукраїнські землі. І підпілля українське, воно, звісно, з цим не погоджувалося. Якщо українське підпілля бореться за створення на західноукраїнських землях української державності, воно автоматично йшло в розріз ідеям армії Крайової. І таким чином це були сторони протистояння. Але, знову ж, відкидати, я гадаю, що тут мається на увазі польський колабораціонізм, співпраця поляків, окремих поляків із окупаційною владою, яка почалася ще з вересня 39-го року. Така співпраця була в кожній країні, яка була окупована Німеччиною та Румунією і їх сателітами. Таким чином можна говорити, що колабораціонізм – це не персонально, там, скажімо, можливо, в українській. Гостріше, там, гостріше, тому що таких масових концтаборів більше ніде не було. Тому що, ну, я гадаю, це ж питання, німці дуже практичні люди. Це питання логістики, а не те, що, де вони розташовані. Оскільки Німеччина, для Німеччини це була вже не Польща, це була територія Великого Рейху. Тому де вони ці табори розташовувалися, це питання абсолютно логістики, оскільки на території колишньої Речі Посполитої міжвоєнного періоду проживала найбільша кількість євреїв. Відповідно, навіщо будувати табір, скажімо, на території Франції, щоб везти туди, витрачати зайві кошти? Це якби не банально звучало, але простіше на місці все це створювати. Тим більше, така ситуація, яка створилася, вона давала умови військових дій, вони, ну, не давали можливості, там, скажімо, довго розтягувати цей процес. Це повинно бути, було йти швидко. От я, а щодо, якщо говорити, що відкидати проблему Холокосту, ну, те ж саме робить Румунія, стверджуючи, що вони проти євреїв не мали ніяких, до євреїв не мали ніяких претензій, але в той же час на території Трансністрії всі євреї відправлялися в окремі, там, скажімо, табори, гетто і так далі, за наказом німецького командування. Можливо, самі румуни не мали претензій до євреїв, але, будучи союзниками, вони повинні були виконувати. Точно так було перегнано до Богданівки 50 тисяч євреїв з Одеси. Тому відкидати, що румуни теж абсолютно, так би мовити, безневинні, як те ж саме відбувається в Румунії, не можна. Тут... Це так, як заперечувати, скажімо, ті ж негаразди, які відбувалися за радянської окупації, репресії і голод. Це факт, вже можна сперечатися про
обсяги, мету, механізми і так далі. Але це доведений факт, і його треба сприймати як такий, який вже відбувся. Мені здається, що в даному випадку, в той час, коли світ повинен йти до толерантності, ми бачимо польську політику, яка веде політика, яка веде себе нетолерантно. Чим вона засуджується вся Європа, всі союзники по Європейському Союзу засудили рішення польського парламенту і мали надію, що хоча б польський президент схаменеться і не підпише. Але він вичекав декілька днів і все рівно підписав. Мені здається, це в той час, коли країни повинні йти шляхом толерантності, треба визнавати свої провини, як це зробила Австрія, Німеччина, перед остарбайтерами, перед євреями і так далі. І таким чином навіть Римська церква за часів Іоанна Павла ІІ визнала, да, були у нас проблеми, тобто треба будувати толерантне суспільство, а ми бачимо зворотній шлях, і я гадаю, він помилковий. Можливо, вони відмовляться, але це те ж саме, що відбулося в Україні у 2004 році. Країну розділили політичним шляхом, стверджуючи, що одна країна годує, точніше, одна територія годує іншу. В результаті не виграв ніхто, мається на увазі, із цих територій. Ми маємо війну, ми втратили частину держави, по крайній мірі, де-факто. Не де юра, а де-факто ми втратили частину держави. Проблема ця йде ще з 2004 року, коли було вбито перші оці клини. Да, клини в єдність українського народу. Тут, звісно, багато можна говорити про те, що наші політики, вони чомусь згадують про проблему тоді, коли вона вже постукала в двері, а не знаючи про неї, вони не намагаються її якось випередити або нівелювати. Вони чекають, коли ця проблема вже станеться. Щоб певним чином підсумувати польську тему, українсько-польських відносин в даному разі тему, спробуємо спрогнозувати. Тим більше, що за президентства Віктора Ющенка, хоча не все так добре склалося у цього президента, і тим не менш, з поляками було досягнуто дійсно домовленості, примирилися, незважаючи на те, що проблем було чимало. Сьогодні нові протиріччя у нас виникають. Якщо Україна далі зближатиметься з Євросоюзом, в якому Польща займає вже серйозні позиції, що може бути далі? Як взагалі? Де тут знайти якісь домовленості, золоту середину у відносинах? У нас своя правда, у них своя. Я гадаю, що тут повинно бути обопільний рух двох сторін, тому що ми ж бачимо, що останні, скажімо, декілька років і в українському суспільстві, і особливо в середовищі, скажімо, і політиків, і істориків окремих, все голосніше звучали претензії до польської сторони. І мені здається, що, можливо, в майбутньому оці протиріччя, дай Бог, щоб вони були вирішені, їх можуть назвати навіть боротьбою інститутів пам'яті. Новостворений інститут пам'яті в Україні не менш різко інколи вустами директора висловлюється до польської проблематики, ніж польські політики. Там навіть не інститут пам'яті в Польщі грає якраз в даному випадку, а саме політики. То мені здається, це роздмухування з обох сторін окремими посадовцями, політиками, дослідниками і так далі. Але в той же час ми бачимо, що Польща там зняла фільм про Волинську трагедію.
В той час начебто вже домовилися, так би мовити, більш-менш толерантно дивитися на цю проблему. Проблема дійсно була. І тут з'являється фільм, який не найкращим чином змальовує українців і їх боротьбу. Тому що помилки в час формування державності, в боротьбі за державність, вони завжди були, є і будуть. Тому поляки можуть претензії до Богдана Хмельницького. Такі ж претензії можуть пред'являти до Богдана Хмельницького і євреї. Тому що це загальновідомий факт, під час визвольної війни середини 17 століття загинуло багато євреїв, які керували господарствами польської шляхти, і їх бачили як теж одна із сторін, так би мовити, тих, хто пригноблює український народ. Але такі претензії з боку Ізраїля ж не звучать. Визнається факт, да, це було. Ні ми не підштовхуємо, не роздмухуємо цю тему, тому що і Каліївщина, Півумані було вирізано євреїв під час Каліївщини, і багато інших питань. Відомо, загальновідомо, що українці-колаборанти теж брали участь, скажімо, у розстрілах євреїв на території України. Росіяни-колаборанти, армія Власова, яка за кількістю була більша, ніж всі колаборанти, мабуть, інших республік. Але це питання, воно не те, що замовчується, воно навіть перейшло знову в теми секретного зберігання. Закриваються архіви в Російській Федерації, особливо ті, які відносяться до незручних тем. Тому я гадаю, що мій прогноз такий, що тут українські і польські народи, вони в будь-якому разі знайдуть спільну мову. Але, на жаль, інколи, можливо, не інколи, а постійно, не останню роль грають політики. Вони роблять офіційні заяви, вони себе політиків позиціонують із народом, тому що ми обираємо наших політиків. Можливо, це не завжди найкращий вибір, але це обличчя народу. І, як то кажуть, кожен народ заслуговує на тих політиків, яких він обирає. От про Росію, що щойно згадано, трошки про стосунки з цим нашим сусідом ще поговоримо. Пам'ятаєте ви, напевно, як у квітні 2014 року президент Росії розповідав, що ніколи не були і не є українськими ці області, які він назвав Новоросією, від Одеси через південь і схід до Харкова, приблизно 8, якщо не помиляюсь, областей, які він перелічував активно, і казав, що незрозуміло, чому взагалі Радянський Союз саме Україні передав ці області, ці території. Ми можемо на Миколаєві, в принципі, зупинитися і, хоча б так, трошки згадати про те, наскільки він був чи не був українським до створення Радянського Союзу, тобто до початку ХХ століття. Щодо початку ХХ століття, то міста Південної України були більш єврейськими, ніж російськими чи українськими і так далі. Значний прошарок єврейства, якому, по-перше, дозволяли оселятися на правобережжі, а це якраз був правий берег, зона осілості від Дніпра, відповідно, маючи значний комерційний потенціал завдяки морській торгівлі, ці міста приваблювали єврейство, і у нас не тільки. Взагалі міста і містечка Південної України, вони мали дуже значний єврейський потенціал. З таким успіхом можна... Ізраїль, на щастя, не потрібно. Знову ж, я хочу сказати, що з таким успіхом можна чекати претензії від Ізраїля, який скаже, тут проживала більшість євреїв, і давайте виправимо помилки, історичні помилки і той гріх, який взяла на себе нацистська Німеччина, і віддамо ці території під розселення євреїв. Можна говорити багато. Те ж саме, чому
Туреччина не претендує на Крим і Північне Причорномор'я. Адже, я думаю, багато кого знайдеться, хто скаже, що претендує насправді, тільки чекає. Да, ну, звісно, можна так шукати. Наприклад, той же самий момент, Південна Бессарабія, на неї претендує Румунія. Вона про це не говорить. Румунія завжди вичікувала зручної такої зручної ситуації, щоб скористатися нею. Але маючи все-таки прагнення повністю долучитися до європейської спільноти, вони будуть повертати і звертати увагу на те, що говорять, скажімо, в Брюсселі, а також Німеччина, Франція – основні донори Європейського Союзу. Хоча я в минулому році був, скажімо, в Ясах в Румунії і бачив наліпки такі на стінах «Бессарабія ест Романія». Тобто вони претендують не просто на молдавську частину Бессарабії, а взагалі на всю Бессарабію. Але про це голосно, в голос ніхто не говорить. Але якісь радикальні та сили вони є, які наліпки виготовляються, вони поширюються і так далі. Оскільки те ж саме, до речі, можна сказати і про північну Буковину, на яку теж претендує Румунія. І такі претензії може пред'являти і Угорщина, і практично кожен сусід. Тому що Україна, вона формувалася як багатонаціональна держава. Процес цей досить складний, оскільки Україна постійно була, ну, мала дуже невеликі терміни самостійності, самостійної держави. І в результаті формувалася під впливом своїх сусідів. Австро-Угорщина, Російська імперія, Радянський Союз, Румунія, в якій, скажімо, от 4 роки, майже 4 роки належала Поділля, Бессарабія, Одеська область, правобережжя по Бугу, Південному, Миколаївській області і так далі. Якщо говорити, кому що коли належало, так можна до будь-якого сусіда, будь-якій країні претензії заявити. І це не є конструктивний діалог, як люблять казати політики. Тому ми повинні знати про це. І наша політична еліта, яка, до речі, на мою думку, ще не сформована, як така, тому що політична еліта повинна бути насамперед національно орієнтована. У нас, на жаль, це одиниці в верхівці влади. І таким чином наші політики повинні і суспільство бути готовими, що нам будуть пред'являти певні претензії. Точно так, як такі претензії пред'являють інші держави до своїх сусідів. Японія пред'являє претензії до Китаю і Російської Федерації. Китай пред'являє претензії до своїх сусідів. І у них в планах, наприклад, є претензії до Індії з приводу другої частини територій Тибету, да, Тибету, так, другої частини, індійської частини Тибету. Зараз там проводиться дуже активна кампанія щодо створення такого іміджу, а можливо формату, що Тайвань – це винятково китайська, це брати Китаю, і вони повинні повернутися в державу, яка їх народила, і так далі, тому подібне. Тобто, такі претензії є, вони, я гадаю, будуть в найближчій перспективі років 100 точно. У нас залишається десь хвилинка-півтори максимум. Я ризикну припустити, на чому намагаються і той самий Путін, і подібні товариші, на чому вони ґрунтують свої твердження. Вони переконані, ну, напевно переконані, так само, як, на жаль, багато і наших земляків, що, скажімо, от у Миколаєві до приходу сюди Потьомкіна від Катерини II було чисте поле, голе, ніхто, нічого, ніяк. Ніякої цивілізації раніше не було. Навіть якщо не згадувати про
ці городища в Дикому саду, котрим не одна тисяча років. Тим не менш, можемо згадати Богогардівську паланку на Миколаївщині. Так, треба згадати, що все-таки, можливо, густота заселення була не такою великою, як, скажімо, вже в 19 столітті. Але треба сказати, що ці землі ніколи не були повністю пустими, тому що це територія кочевиків. 20 секунд. Да. І, відповідно, тут проходили різні народи, залишаючи після себе пам'ятки. І Росія просто відібрала у Османської імперії цю частину, де знаходилися багато, достатньо багато населених пунктів, заселених татарами, наприклад. Дякую, Олександре, за сьогоднішню бесіду. Дякую всім, хто був з нами. Побачимося в фільмі.